Через ураган перед загрозою смертельної небезпеки опинилися не лише люди. Термінову евакуацію провели в зоопарку Майамі. Звідти вивезли понад 3 тисячі тварин і птахів. Серед них велика зграя рожевих фламінго. Працівники зоопарку Майамі витратили кілька годин, аби перемістити рідкісних птахів у безпечне місце. Тепер вони в тимчасовому притулку і в цілковитій безпеці, переконують керівники зоопарку.